відомий фіналіст проекту «Холостячка». І зараз я вам без зайвої інформації розкажу, хто він. І нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. Напишіть мені, за кого з холостяків ви вболіваєте. А фіналістом буде Дмитро Шевченко із міста Львів. Підприємець 38 років, який заснував свою клінінгову компанію. У 8-й серії «Холостячка» разом з ним відправилися до Одеської області, а саме місто Білгород-Дністровськ до Акерманської фортеці. Випуск буде в історичному стилі, де холостячка зі своїм обранцем будуть навіть виготовляти монети. І там вони і поцілуються. Один із глядачів проєкту «Холостячка», а саме житель міста Білгород-Дністровськ, це побачив і злив цю інформацію. Більшість блогерів вважає, що цей персонаж, цей холостяк, а саме Дмитро Шевченко, і буде фіналістом. А ви напишіть мені в коментарях, хто вам подобається з холостяків більше за все. Підписуйтесь на канал.